Якось Ромчик та Марійка вийшли в двір свій погуляти, де завжди в гурті веселім розважалися вони. Грали в латки та хованки, з м'ячем і без м'яча. Але щось сьогодні сталося. Може, фільм який іде, бо немає на площадці друзів з класу рідного. Сполохались Ромчик з Машею, почали всім дзвонити. Подзвонили Сені, Золе, Каті, Сьомі та Юрку. З'ясувалось, що в лікарні друзі всі зібрали сніг. Захворіли кором, грипом, кашляють, температура, голова у всіх болить. А чому ми не хворіли? Ромчик з Машею питають у тутешніх лікарів. Бо тому, що ви привиті з ДССК ще були, і ніякі там хвороби не прилипнуть же до вас. Щеплення – то панацея від усіляких там хвороб.